це буде найбільша свиня, яку ви дістанете у наступному році. Дякую, дякую. Півтора роки насиченої роботи дали свої результати. Саме Ольга Сабидуш, вчителька та наставниця юного закарпатського генія із сокирниці Валентина Фречки. Він уже студент, але вони досі підтримують зв'язок та не полишають проекту, про який вже знає весь світ. Нині Ользі Олексіївні за її сумлінну працю указом президента Петра Порошенка присвоєно звання «Заслужений вчитель України». Ця нагорода для мене надзвичайно вагома за те, що ми маємо перемогу у міжнародній олімпіаді з екології у Кенії, а також низку перемог на різних міжнародних конкурсах по лінії Національного центру «Мала академія наук». Дуже приємно за визнання моєї праці. Будемо пробувати виготовляти папір із опалого листя. Меценат, волонтер, який неодноразово побував на лінії вогню на Донбасі, Федорцев Василь Васильович. Пане Василь, прийміть нагороду від президента України. Дякую. Головне, щоб закінчилась війна, щоб ми вже туди не мусили їздити. Ну, ми їздимо як волонтери в Красногорівку, допомагаємо там, де знищені дитячі садочки, возимо їм гуманітарну допомогу. Загалом ордени, медалі та грамоти отримали майже три десятки закарпатців. Серед них – діячі освіти та культури, лісової та містобудівної галузей. Це музиканти, художники, лісівники та викладачі. Чесне звання «Заслужений діяч мистецтв України» присвоєно викладачу Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора Мадяр Новак Вірі Васильівні. Вітаю вас, президента України. Щиро вітаю всіх зі святом сьогоднішнім. Мусимо докладати всіх зусиль для того, щоб наша держава була міцнішою, стабільнішою і кращою. Це в наших силах, і ми на це сподіваємося.